тісна співпраця і вступ до НАТО. У британському парламенті відбулися термінові слухання щодо України. Мінус санкції проти Північного потоку, плюс 300 мільйонів Україні. Нижня палата Конгресу США затвердила проект оборонного бюджету. Українська земля дорожчає. Різниця між стартовою та фінальною цінами на земельних аукціонах перевищує 200%, твердить Мінагрополітики. Попередні підсумки інформаційного дня оглянемо у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Володимир Зеленський позитивно оцінив результати переговорів президентів США та РФ, які відбулися напередодні. Про це він заявив на прес-конференції з прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем у Києві. Зеленський додав, що докладніше прокоментує переговори вже після особистої розмови з Байденом, яка має відбутися завтра. Я вважаю, що перемога України в тому, що ми завжди Сполучені Штати підтримували Україну, наш суверенітет, нашу незалежність. У нас була двопартійна підтримка. Але найголовніше те, що ми зараз бачимо, що є особиста реальна реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави. Отже, завтра українські та американські президенти проведуть телефонну розмову. Це вже підтвердили у Білому домі. Утім, це навряд чи додасть якихось нових відомостей про бесіду Байдена з Путіним, адже її головні тези відомі ще від учора. Тож, про що саме йшлося у спілкуванні між Білим домом та Кремлем, і як обидві сторони вже сьогодні тлумачать результати розмови, нагадаємо далі. Загроза російського нападу на Україну була темою номер один у цих переговорах. Лідери спілкувалися з допомогою відеозв'язку на закритій лінії. Тож уся інформація з брифінгів та заяв на офіційних сайтах. Сполучені Штати були першими, поки Джо Байден телефонував європейським лідерам і особисто розповідав про результати переговорів, Білий Дім влаштував брифінг. Президент Байден прямо сказав президентові Путіну, якщо Росія вторгнеться в Україну, США та наші європейські союзники у відповідь застосують серйозні економічні заходи. Ми надамо Україні додаткові оборонні потужності і підсилимо наших союзників у НАТО на східному кордоні блоку. Про конкретні кроки з приводу санкцій в офіційних заявах не йдеться. Напередодні зустрічі преса писала про можливі обмеження для енергетичного сектора, банківської сфери, відімкнення платіжної системи SWIFT і ускладнення конвертації рубля. У разі провокацій не обійдуть санкції північні потік 2, повідомила у Сенаті Вікторія Нуланд. Ще в липні США та Німеччина заявляли, що російська агресія проти України зашкодить газогону. І це ми обговорюємо з нашими партнерами. Якщо президент Путін піде на Україну, ми очікуємо, що газопровід зупинять. Тож позиція Вашингтону чітка. Росія мусить знизити ескалацію, відвести війська і поважати територіальну цілісність України. У Москві ж оприлюднили власне тлумачення переговорів. На сайті Кремля про можливі санкції з боку Штатів лише одне речення. У повідомленні йдеться, що Путін у створенні загрози звинуватив альянс НАТО, який буцімто намагається освоїти українську територію, а Україну – у демонтажі мінських домовленостей. Багато про обговорення стратегічної безпеки, боротьби з кіберзлочинністю та розв'язання регіональних проблем. Та чи почули один одного співрозмовники, покаже ситуація на нашому східному кордоні. Ольга Жидецька, Ірина Іванова, Андрій Раман. Новини телеканал Інтер. Американський Конгрес схвалив проект оборонного бюджету на наступний рік з урахуванням допомоги для нашої держави. Тож 2022 року Україна може розраховувати на 300 мільйонів доларів військової допомоги. Збільшити цю статтю запропонували ще у вересні, і нарешті нижня палата Конгресу її схвалила. Які ще положення передбачає документ, розповімо далі.
Ухвалення оборонного бюджету США – процес, за яким стежать не лише представники дотичної сфери, а й інші держави. Від початку російської агресії щодо України Конгрес передбачає витрати на військову допомогу Києву. Загальна сума з 2014 року становить майже 2,5 мільярди доларів. Так, і в проєкт оборонного бюджету на наступний рік, який схвалила Нижня палата Конгресу, заклали 300 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Це навіть більше, ніж пропонував президент Джо Байден. Текст документа опублікував процедурний комітет. Законопроєкт містить положення, яке уповноважує міністра оборони підтримувати безпеку та надавати розвідувальну допомогу урядові України. Це дає змогу виділити 300 мільйонів доларів на виконання цих повноважень у 2022 фіскальному році і вимагає, щоб не менше ніж 50 мільйонів доларів було передбачено на летальну допомогу, як зазначено в повноваженнях. Загальна сума оборонного бюджету, імовірно, становитиме 770 мільярдів доларів. Водночас американські законодавці не врахували пропозиції щодо санкцій проти «Північного потоку-2» і особистих обмежень щодо оточення Путіна. Проте про Росію в документі не забули. На її стримування витратять більше, ніж пропонував президент – 4 мільярди доларів проти 3,5, про які просила адміністрація Байдена. Документ ще має розглянути Сенат і підписати президент. Лише тоді закон набуде чинності. Ірина Іванова, Андрій Раман, новини телеканал Інтер. Термінове обговорення українського питання влаштували у британському парламенті. Депутати викликали на засідання представника Міністерства закордонних справ країни, аби дізнатися про дії уряду в разі нападу РФ на Україну. Тож, як реагуватиме Велика Британія на можливе вторгнення, з Лондона розкаже Світлана Чернецька. Зазвичай порядок денний парламенту готують завчасно, але в разі термінових подій депутатам дозволено вносити зміни. Зокрема, за згоди спікера можна невідкладно викликати на трибуну будь-якого міністра чи заступника. Цього разу причиною для нагальних дебатів стало українське питання. Незалежно від того, відбудеться вторгнення Росії до України цього місяця чи наступного року, Путін намагатиметься досягти трьох цілей за час останнього десятиліття при владі. По-перше, розчленувати Україну. Влітку він сам говорив, що не поважає її кордони. По-друге, розгромити єдність НАТО. І по-третє, зацементувати російську ідентичність як держави, що є ворожою та протилежною Заходові. Саме консерватор Боб Сілі став ініціатором термінового обговорення. Каже, уже за кілька тижнів може розгорітися масштабна війна в Східній Європі. Тож Велика Британія має бути готовою до швидкої відповіді на ситуацію. І в уряді із цим погоджується. Велика Британія має чітку позицію. Будь-яке воєнне вторгнення до України було б стратегічною помилкою. Російському уряду слід очікувати серйозних наслідків. Ціна вторгнення буде катастрофічно високою. Щоправда, депутати так і не почули, як далеко готовий зайти уряд в питанні майбутніх санкцій. Парламентарі наполягають, що бити треба по найболючіших місцях. Насамперед, це зупинка газопроводу «Північний потік-2», який іде в обхід України. І бути готовими до такого радикального кроку, як від'єднання Росії від міжнародної платіжної системи SWIFT. А паралельно треба посилювати допомогу Україні. Велика Британія має особливу відповідальність як підписант Будапештського меморандуму, який гарантував територіальну цілісність України. До речі, Росія теж була її підписантом. Чи не вважає уряд, що потрібно збільшити підтримку не лише українських сил на Донбасі, але й тих, хто захищає українські порти Чорного моря від можливого вторгнення з окупованого Криму? Лише за минулий рік Лондон надав Києву понад 50 мільйонів доларів допомоги, а британські вояки провели тренування за участі приблизно 20 тисяч українських солдатів та офіцерів. Велика Британія непохитно підтримує суверенітет і територіальну цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонів, включно з територіальними водами. Росія повинна дотримуватися принципів і зобов'язань ОБСЄ, які вона підписала за власної згоди і які порушує, посилюючи агресію щодо України. Уряд також запевнив, що й далі підтримуватиме вступ України до НАТО і тісно співпрацюватиме з Києвом. Наприклад, завтра міністри закордонних справ двох країн зустрінуться в новому форматі. Уперше у Лондоні відбувається так званий британсько-український стратегічний діалог. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер».
не конфлікт на Донбасі, а російсько-українська війна. Уперше назвав речі своїми іменами прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Це цитата з його прощального листа до тепер вже колишньої канцлерки Німеччини Ангели Меркель. Лист оприлюднено на офіційному сайті прем'єра. У ньому Орбан серед інших викликів минулих років згадує, як вони разом із Меркель, цитую, безпорадно спостерігали за початком трагічної для Європи російсько-української війни. Кінець цитати. Досі угорські ЗМІ, переважно контрольовані урядом Орбана, не наважувалися дратувати Кремль і називали це конфліктом на сході України і як максимум російсько-українським конфліктом. Ну, а тим часом на заміну Ангелі Меркель прийшов наступник. Соціал-демократ Олаф Шольц, новий канцлер, і його міністри вже склали присягу і заїхали у свої робочі кабінети. Хронологія цього історичного для Німеччини дня у матеріалі Тетяни Логунової. Я вітаю на трибуні для почесних гостей виконувачку обов'язків канцлера Німеччини пані Ангелу Меркель. Аплодисменти не вщухали кілька хвилин. Ангела Меркель слухала їх із гостьової трибуни парламенту. Для високопосадовиці, яка понад 30 років була депутатом Бундестагу і 16 канцлером країни, відтепер вхід до сесійної зали закритий. Ангела Меркель більше не член парламенту і не очільниця уряду. Вона йде з великої політики. Президент Німеччини пропонує обрати на посаду канцлера пана Олафа Шольца. Голосування за нового канцлера було поіменним і таємним. Щоб стати наступником Ангели Меркель, Олафу Шольцу потрібні були 369 голосів. Він набрав більше – 395. Пане Шольце, ви приймаєте результати голосування? Так. Це було гучно і чітко. Пане федеральний канцлере, я вас вітаю. А потім Шольцу довелося попоїздити Берліном. Спочатку в палац Бельв'ю, де його офіційно призначив головою уряду президент країни. Звідти знову в парламент, щоб скласти присягу. І нарешті у відомство канцлера, щоб прийняти справи від Ангели Меркель. Епоха Ангели Меркель добігла кінця. Від сьогодні в Німеччині новий канцлер. Олафу Шольцу 63 роки, з них 46. Він провів у лавах соціал-демократичної партії. Був мером Гамбурга, міністром праці, фінансів та віце-канцлером. Характер стриманий та виважений, за що поза очі його охрестили Шольцоматом. Німцям Шольц обіцяє підвищити мінімальну зарплату, пенсії та врегулювати зростання цін на ринку нерухомості. Світові, що Німеччина і надалі буде гарантом сильної та суверенної Європи. Позиція нового канцлера щодо України теж відома. Він засуджує анексію Криму, виступає за реалізацію Мінських угод і готовий підтримувати другий північний потік, допоки Росія не поставить під загрозу роль України як транзитера газу. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німеччини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Ну а поки українське питання для Європи та для світу лежить у геополітичній та економічній площинах, для українських захисників на Сході вона має реальний вимір. 6 ворожих обстрілів зафіксовано минулої доби. Зокрема, поблизу Південного противник застосував заборонені міномети 120-го калібру. Поблизу Майорська обстріляв житловий будинок. Серед мирного населення минулося без жертв. З передової маємо репортаж від Руслана Смещука. Луганщина. Українські позиції навпроти тимчасово окупованого Первомайська. Це стабільно напружений напрямок. Напередодні ворог влаштував потужний обстріл наших оборонців. Було трошки навіть вдачно таке, в деякі моменти. З мінометів стріляли, з стрілецької зброї. По-різному буває. Гатили з заборонених мінометів просто посеред білого дня, що зазвичай відбувається нечасто, розповідають армійці. Після влучання перших мін ворог дещо коригував вогонь і атакував знову. 14.30 був перший прильот, це були міни. Перший, другий без 15. І так в течі дня, потім, після обіду, почався обстріл. Обстріл був мінометний, потім гранатомети, СПГ ще додали. Вояки розповідають, супротивник обстріляв майже всю смугу їхньої відповідальності, накриваючи і центр, і фланги. Утім, без особливого результату. Ще сусідні позиції. Зліва і справа, ну, іменно, по, можна сказати, по всьому нашому розмежуванню. В пределах слышно було, що 5-10 кілометрів від нас лежились.
Таку активність пов'язують із нещодавньою ротацією ворога. Навпроти українських позицій до бою стали свіжі сили. За останній період, там останній тиждень часу, тобто, ну, такі обстріли, вони якби регулярні відбуваються часто. Невдовзі маємо нагоду пересвідчитися в цьому особисто. Зав'язується черговий стрілецький бій. І це тоді, коли тут, поблизу передової, постійно чергують патрулі ОБСЄ. І якщо на інших напрямках це часто стримує супротивника, то тут – ні. Спостерігачі, які є, воно, ну, ніяк не впливає на них, взагалі ніяк. Тобто вони, то, що вони задумали, то вони і роблять. Значить, вони задумали, там обстріл має бути в такій-то годині, значить, він і буде. Що ж до загальної ситуації на лінії фронту, за минулу добу кількість ворожих обстрілів дещо збільшилася. Однак без поранених і втрат серед українських вояків. Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Черговий блок слухань у справі MH17 розпочався в Нідерландах. Судді заслуховують позовні вимоги потерпілих, а також свідчення прокуратури. За перебігом засідання суду можна стежити у прямому ефірі. І нагадаю, пасажирський Боїнг малазійських авіаліній був збитий над окупованим Донбасом у липні 2014 року. Міжнародна слідча група дійшла висновку, що в нього поцілили із комплексу «Бук», який належить 53-й зенітно-ракетній бригаді російських збройних сил із Курська. Тоді загинуло 298 людей. 400 громадян Іраку, які опинилися серед нелегальних мігрантів у Білорусі, вилетіли додому. Відеокадри з аеропорту Мінська оприлюднили в інтернеті. На них люди разом із дітьми сідають у літак іракських авіаліній. Раніше офіційний Багдад виділив понад 200 тисяч доларів на повернення додому своїх громадян, які опинилися в пастці, створеній режимом Лукашенка. Ще сотня мігрантів вирушила спецрейсом з Мінська до Сирії. Водночас Європейський суд із прав людини зобов'язав Польщу розглянути клопотання про притулок усіх нелегалів, які з Білорусі вже потрапили на польську територію. Білорусь запроваджує ембарго на товари з недружніх країн. Під заборону потрапили харчі з Євросоюзу, США, Канади, Великої Британії та ще низки європейських країн. Щоправда, обмеження не стосуватимуться товарів, які білоруси ввозитимуть для особистого споживання, а також продуктів дитячого харчування та низки позицій критичного імпорту. Заборона почне діяти від 1 січня, і відтоді ж, як анонсували у Мінську, в країні запровадять бонусні картки на продовольство для вразливих груп населення. Напередодні Євросоюз затвердив новий пакет санкцій проти Білорусі. На це у Мінську пообіцяли сувору асиметричну відповідь. Не політичне питання з політичним присмаком. Україна скасувала спеціальний збір на імпорт автомобілів з Білорусі. Міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі відмовилася від свого рішення щодо захисного мита обсягом 35%. Раніше у комісії побачили дискримінаційні та недружні дії з боку Білорусі щодо українських підприємств автобудування. Тепер, напевно, вже не бачить. Ну, а більше економічних новин дивіться далі. У 50 разів більше газу Україна експортувала до ЄС, ніж купила. Про це повідомили у прес-службі оператора газотранспортної системи України. На початку опалювального сезону обсяг транспортування природного газу з Європейського Союзу до України становив трохи більше, ніж 11,5 мільйонів кубометрів. Утім, експорт разом з реекспортом до країн Європи сягнув майже 580 мільйонів кубометрів. Загалом Україна скоротила імпорт газу більш ніж у шестеро, тобто до понад 2,5 мільярдів кубометрів. Завдяки видобуванню власного вугілля та імпорту палива через морські порти, Україна має змогу стабільно пройти опалювальний сезон. Про це заявив перший заступник міністра енергетики Юрій Власенко. За його словами, теплові електростанції забезпечені українським вугіллям більш ніж на 80%. А в листопаді в Україні видобули 2,5 мільйони тонн, що на 7% перевищує планові показники. Крім того, наразі через порти надійшло 200 тисяч тонн чорного золота.
Ціна землі на аукціонах від початку торгів зростає в середньому на 217%. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Роман Лещенко. За його словами, вже успішно відбулися 202 земельних аукціони. Як зазначив міністр, на сьогодні зареєстровано майже 60 тисяч правочинів щодо купівлі-продажу землі, а це понад 150 тисяч гектарів. Середня вартість одного – майже 40 тисяч гривень. Перші земельні аукціони стартували в системі «Прозоро» 8 листопада. Майже 142 мільярди гривень в Україні витратять на дороги наступного року. Про це повідомили на офіційному сайті Міністерства фінансів. Передусім ці кошти спрямують на реконструкцію, будівництво та утримання автошляхів державного та місцевого значення. Також обіцяють модернізувати залізниці, аеропорти і річковий транспорт. Зокрема, кошти виділили на Запорізький міст, лівобережні з'їзди з Дарницького мосту в Києві та на зведення нової переправи в Кременчуці. Кирило Воронко, новини телеканал Інтер. СБУ запобігла теракту в одному з коледжів у Черкаській області. За даними слідства, двоє студентів планували масовий розстріл одногрупників. Через заборонену в Україні соцмережу ВКонтакті вони поширювали дописи з фото та відеоматеріалами про планування теракту і закликали приєднуватися до їхньої злочинної групи для фізичної розправи над однолітками. Під час обшуків виявлено два пістолети, комп'ютерну техніку та засоби зв'язку із доказами протиправної діяльності. Водію вантажівки, причетної до смертельної аварії під Черніговом напередодні, вже сьогодні оголосили підозру у порушенні правил дорожнього руху. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. Винуватця від ДТП загрожує до 10 років ув'язнення. Зараз чоловік у лікарні, у спеціалізованій палаті під охороною поліції. Ну а вся Чернігівщина сьогодні в жалобі за загиблими в автотрощі поблизу села Брусилів. На будівлях держустанов приспущено прапори. Нагадаю, масштабна смертельна аварія сталася напередодні вранці. Маршрутний автобус із пасажирами зіткнувся з ваговозом. Загинули 13 людей, 7 з тяжкими травмами в лікарні, серед них 16-річний юнак. Тіла усіх загиблих ідентифікували. Місцеві чиновники вже заявили, родичі зможуть отримати страхові виплати. Суми поки що не називають. Йдемо далі. 9371 новий випадок ковід зафіксовано в Україні минулої доби. 450 пацієнтів померли, одужали майже 27 тисяч людей. Найбільше інфікування в Києві, Донецькій та Запорізькій областях, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. А от у Всесвітній організації охорони здоров'я заявили, що новий штам коронавірусу Омікрон уже виявили у 57 країнах світу. Попри це, найпоширенішою інфекцією досі залишається штам Дельта. У ВООЗ вважають робити висновки щодо заразливості омікрону порівняно з іншими варіантами ковіду, а також щодо ефективності вакцин проти нього ще зарано. Потрібні додаткові дослідження. За попередніми результатами, більшість осіб, інфікованих омікроном, були повністю імунізовані. Перебіг хвороби в них легкий або взагалі безсимптомний. Польща посилює карантин через зростання рівня захворюваності. Від 15 грудня для в'їзду до країни з поза меж Шенгенської зони потрібно буде мати негативний тест, зроблений не раніше, ніж за 24 години до перетину кордону. Крім того, громадський транспорт може бути заповнений лише на 2/3, а ресторани, готелі, кінотеатри, спортзали – на 1/3. Клуби і дискотеки зачинять. У новорічні дні 31
Нової негода. Зокрема, дороги Прикарпаття після крижаного дощу перетворилися на суцільну ковзанку. Ну, а вже сьогодні дощі з мокрим снігом накрили більшу частину країни. Синоптики попереджають про ожеледицю у північних областях, а також на Вінниччині та на Черкащині. У гірських районах Карпат – хуртовини та загроза сходження лавин. На Київщині та в столиці – ожеледь, на дорогах – ожеледиця. Оголошено перший рівень погодної небезпеки – жовтий. Це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць із остаточними підсумками дня. Він вийде в ефір о 20:00. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.